Майдан прийшов я, знову всі співаю, радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине, якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Шановні глядачі каналу СТБ, ми тут на Майдані знімаємо караоке на Майдані і чомусь ще не проснулися. Мабуть, всі так допізна вчора дивилися X-Factor, що погано співали. Будь ласка, давайте підбадьорюйтесь. Ваші оплески вам за те, що прийшли сьогодні. З нами наш постійний надійний партнер, торгова марка «Королівський смак», якість «Королівська», ціна народна. Ось вона стійка, на якій стоять призи для фіналістів. А переможець отримує королівський подарунок від торгової марки «Королівський смак» – 32-дюймовий рідкокристалічний телевізор. Деякі телеглядачі кажуть, що ми розігруємо чорті що. Дивіться, це не чорті що, це телевізор. Ми передаємо цей подарунок, королівський подарунок від «Королівського смаку». Хто хоче виграти телевізор, підніміть руку. А тепер я вам скажу, що сьогодні у вас було складне завдання, про яке ви не здогадуєтесь. Для тих, хто хоче сьогодні отримати телевізор, треба було як мінімум вчора цілий день слухати пісню Тіни Кароль «Шиншила». Співаємо «Шиншилу», оплески Тіні Кароль. Та що тут? Мой первый день без красок. Я первый раз одна. Резкая боль, я в трансе. И быстро чечь на грань. Ваши обласки, девчонки! Одна я замерзаю. Одна я. Белая решила тебя к себе, я так решила, шиншила. Белая вьюга зима, снегом запорошила. Я пришила тебя к себе, я так решила, шиншила. Белая вьюга зима, снегом запорошила. Я пришила тебя к себе, я так решила, шиншила. Белая вьюга зима, снегом запорошила. Я пришила тебя к себе, я так решила, шиншила. Белая вьюга зима, запорошила. Мужчина, вийдіть сюди. Ля-ля-ля-ля, щось я бачив, ви підспівували. Непогано, будь ласка, капела «Біла вьюга зима». Біла вьюга зима, снігом запорошила. Ти пришила мене себе, ти так решила, шиншила. Як вас звати? Давид. Давид, спасибі, сійте тут. Хто там кричить, що гарний хлопчик? Де гарний хлопчик? Давай. Біла вьюга зима, снегом запорошила. Я пришила тебя к себе, я так решила, шиншила. Як вас звати? Володимир. Я беру Володимира. Давид, спасибі. Якщо буде можливість, приходьте ще. Спасибі усім, хто співав пісню «Шиншила». З деяких пір, я не знаю навіть, що зі мною сталося, я став експериментувати, в тому числі в караоке на Майдані. Я б ніколи не подумав ще 10 років тому, що пісню «Шиншила» можна співати в першому турі. Це пісня абсолютно точно для того, щоб проявити свої артистичні здібності вокальні. Але сьогодні вийшло, спасибі всім, хто мене зрозумів. Друзі мої, я вирішив, що в першому турі найкращі пісню співали наступні учасники. Тетяна. Олександр. Олександр. Володимир. Володимир. А ще у нас сьогодні в другому турі буде співати і радувати вас дівчина, яку я вперше також побачу. Вона перемогла в програмі, яку ми традиційно запрошуємо, переможців якої ми традиційно запрошуємо в нашу програму. Караоке над Ужем в місті Ужгороді. Дівчину звати Ірина Марчук. Зустрічаємо Ірину. Ви Ірина?
Так, я Ірина. Точно перемогла? Да, перемогла. Точно зужура, да? Да. Вірю. Ну, потім поговоримо з Іриною. Ваші оплески учасникам дуратури, шановні. Переходимо до концерту, який називається «Караоке на Майдані». Український народ співає про те, що у них сьогодні наболіло. У день 19 грудня.